День без води. Впродовж 30 липня комунальне підприємство «Івано-Франківськ Водоекотехпром» призупинить централізоване водопостачання. Відключення стосуватиметься жителів обласного центру Прикарпаття, прилеглих до нього сіл та Тисмниці. З деталями – наші кореспонденти. З 6 ранку 30 липня працівники «Івано-Франківськ Водоекотехпрому» розпочнуть профілактичні та ремонтні роботи на підприємстві. Без відключення водопостачання, кажуть комунальники, такі заходи провести неможливо. Це на Чернігівському комплексі водоочисних споруд. Це є чистка резервуарів чистої води, контактних камер, вихрових змішувачів. Це місця, де скопичується осад від технологічної схеми очистки води, бо в річках вода, яка забирається для потреб централізованого водопостачання, мутна і проходить технологічний процес очистки від мутності, і мутність осідає в наших спорудах. Зазвичай такі роботи комунальниками проводяться раз на рік, щоб у помешканнях людей була чиста вода. Найоптимальніший для профілактики варіант – літній період. Аби питань у споживачів не виникало, їх інформують заздалегідь. Наша диспетчерська озвонила вже всі важливі точки, де використовують воду, це є лікарні, це є поліклініки, це є якісь підприємства, де є якесь виробництво, ми вже всіх попередили. Крім того, ми плануємо ще для таких людей, які, можливо, не знатимуть або не буде їх вдома, коли попередження було і стануться без води, то ми плануємо підвозити воду. Працюватиме на території обласного центру три водовозки. Пізніше на офіційному сайті комунального підприємства «Івано-Франківськ Водоекотехпром» з'явиться інформація щодо розташування машин. А вже вночі розпочнеться відновлення водопостачання. До 6 ранку 31 липня профілактичні та ремонтні роботи комунальники мають завершити.